Президент Федерації футболу України Андрій Павелко задекларував 256 тисяч гривні заробітної плати за 2017 рік. Про це свідчать дані на сайті єдиного державного реєстру декларацій. Згідно з документом на рахунках Вощадбанку та банку ПУМП Павелко тримає понад 58 тисяч гривень. 454 євро і 221 долар США. В свою чергу готівкою голова Федерації футболу зберігає 650 тисяч євро, 325 тисяч доларів і 950 тисяч гривень. Також Павелко задекларував 12 коштовних наручних механічних годинників. Цікаво, що у 2016 році на рахунках можновладця було 650 тисяч євро, 360 тисяч доларів і майже півтора мільйона гривень. Андрій Повелко, як і в минулому році, продовжує орендувати автомобіль Lexus. Також у цьогорічній декларації президента Федерації футболу України відсутнє власне житло.